вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Мої вам щирі вітання, любі мої глядачі каналу «Сім нот свята». Сьогодні 22 березня і вітання полинуть до Праги, де своїй прекрасній 50 святкує Черевко Мар'яна із села Підплеша, що на Тячівщині. З ювілеєм вітаю вас, пані Мар'яно, син Іван, невістка Аня, донечка Наталія та зять Юра, ваші люблячі онуки Мішка, Іван, Мартін, а також вітаю вас мама, няньо та сват Микола. Рідна наша матусенько, вітаємо з ювілеєм, і ваші діти хочуть сказати, що в їх житті немає людини ближчої і дорожчої, аніж ви. Сьогодні ваш день народження, і вся родина хоче побажати вам довгих років життя, повного розуміння і любові, щирої радості в родині і ні крапельки проблем або бід. Також рідні хочуть подякувати вам за турботу, за роки нескінченного щастя і душевної теплоти. За ваші мудрі поради дякують діти, за прагнення завжди зрозуміти і прийти на допомогу. Тож, дорогенька наша і мила, кажуть найдорожчі, нехай все у вашому житті буде чудово і світло. Бережіть себе і пам'ятайте, що ми всі вас безмежно любимо, цінуємо, а ви відчувайте нашу любов і Божу опіку кожної миті. Зі святом ваші найрідніші хочуть привітати вас не тільки теплими ніжними словами, а ще й піснею у дарунок.